вирішилося вже трохи питання з зовнішнім незалежним оцінюванням, які найбільші виклики зараз на цьому етапі перед нами стоять? Трохи вирішилось. Питання ключове, звичайно, що ну, багато хто все-таки не готувався до історії і зараз її посилено вчить. Те, звичайно, що є багато питань, що все-таки може то замало часу. Особисто я, чесно кажучи, пішла би на зустріч цей рік, і українська мова і математика є достатніми для того, дослідження і міжнародні показують, що визнати здатність і можливість вчитися. І українську, і історію України я би зробила обов'язковою кожного наступного року. Чесно кажучи, я би пішла таким шляхом. Бо реально ці вступники ще за 80 років ніхто не був в таких складних умовах. Але ну, рішення прийняте міністерством таке. І, відповідно, НМТ працює тільки для бюджету. Решта питання – це ну, хто йде на контракт, чи хто йде в заклади фахової передвищої освіти. Це в основному вирішує співбесіда і мотиваційний лист. І ми розуміємо, що тут великий шлях до корупції. Розуміємо, що це не просто, але ну, тішимося, так по факту кажу, як є, тішимося, що вдалося принаймні захистити бюджет вищої освіти. Звичайно, що ми перше, що говорили, давайте зробимо НМТ і для контракту, ну, так як за для контракту було, але питання ну, технічної спроможності, і я радилася IT-фахівцям, вони кажуть справді, зробити якісну програму за такий короткий термін, ну це нереально з великою кількістю. Ми, власне, про технічне забезпечення пам'ятаєте, mm-hmm. минулого разу, так. коли зустрічалися, говорили, вже наскільки вирішена ця проблема, і ЗНО має в нас відбутися В липні місяці. Липні. Швидше за все, це або перше 15, але це не факт. В конкретних місцях будуть різні дні, будуть три сесії. Тобто, хто не зміг в першу сесію здати, буде можливість і в наступній. Добре, що показали оце, хай ну, сайт зараз та ну, я змогла скористатися і попробувати, але загалом можуть бути певні технічні збої. Ну, в будь-якому випадку це краще, ніж якби ну, вернути стару систему, що кожен заклад ну, приймає екзамени, як приймає, і або, наприклад, за середнім балом атестату. Тому що середній бал атестату, ну, я, це взагалі поняття дуже ефемерне. Хто як вчився і кому як оцінки ставили. Є ще шанс по-старому провести ЗНО? Все-таки в більшій кількості областей зараз спокійніше і бачимо, зменшується кількість обстрілів. Ні, говорили, перш за все, Український центр оцінювання якості освіти, який проводить цей тест, вже би мали бути надруковані бланки, це складне логістичне питання. Вони мали бути роздруковані, вони мали бути перевезені в певних машинах, вони мали би бути в певних місцях для зберігання, біля них мав би бути охоронець, тобто логістично в державі, який воює, ну, неможливо. Та? Чи, наприклад, привезли до Львова, а через кілька днів там влучив снаряд і знову ЗНО зупиняється. Тому НМТ був вимушеним кроком цього року. І в законодавстві, ще раз нагадаю, що воно стоїть тільки на цей рік. На наступний рік ЗНО мусить відбуватись, бо ну, я вірю, що у нас буде вже перемога до того часу точно. У мене небагато питань про освіту, тому є крайнє питання про освіту. Зараз дуже багато ми говоримо про російську культуру, про те, що вона шкідлива, і це стосується не тільки радянського періоду, Пушкін в тому так, числі. Зарубіжна література з наступного року, вона зміниться? Чи буде змінена програма і, можливо, викинуть взагалі російську літературу? Буде. Я запрацюю над тим, що мене включили в робочу групу. Наразі міністерство включило тільки своїх експертів, а я готую також перелік конкретно, що має бути, разом з нашими вчителями зарубіжної літератури. Дуже дякую, хто відгукнувся. І дуже підтримую, насправді, статтю Забужку, яку вона опублікувала в одній з основних літературних журналів світу, де пояснює, чому питання Достоєвського вбити бабцю чи не вбити, це питання хата. Та? Тому що фактично російська література, як Тургенів, як Толстой, як Пушкін з Полтавою, це питання, що людині дається дві ролі. Або ти насильник, або ти жертва. А сила в тому, щоб бути нормальною людиною, в принципі, в російській літературі не дуже розглядається. Тому точно такі зразки треба забирати з світової літератури, так само, як і забирати не тільки в курс в українських школах, а взагалі за це воювати. І, наприклад, Забужко гарно сказує Кундера, який єдиний, наприклад, відгукнувся про Достоєвську, що там багато емоцій, але щось зовсім не про логіку, що питання справді, чи цей твір такий цінний. І, як згадує Забужко, тільки один славіст визнав, що я мушу теж покаятись, бо я сприймав Україну і Київ як частину Росії. Угу. І це, власне, те, що ми змінюємо цією війною
втратами стількох людей. Перед тим, як ми до інших питань діяльності Верховної Ради перейдемо, бо там теж багато є цікавих моментів, я просто попрошу коротко, бо ми проаналізували останнє засідання Комітету з питань освіти. Там є кілька ключових питань, які можуть цікавити глядачів. Як отримують атестати ті діти, які зараз вчаться дистанційно за кордоном? І вони закінчать школу, наприклад, там за 3 роки. Ми не знаємо, як будуть розвиватися події. Ну, міністерство бачить, що треба все цього року видати. Ми це повністю з ними узгодили, підтримали. Механізм, швидше за все, буде забезпечений, що це буде також і електронне свідоцтво, яке буде мати ну, якби дієву силу та з електронним підписом. Але це ще повністю модель. Ну, якби я не вивчила ще з акту, де це вже точно є вирішене прийняте. Я бачила це як проект, але не бачила це ще як рішення, тому мушу з командою глянути, щоб відповісти. Чи можуть і за яких умов відраховувати студентів або учнів приватних навчальних закладів за неоплату, або, скажімо, контрактників в університетах, якщо в умовах вони таких опинилися, що зараз не можуть оплатити насправді навчання? Насправді, це дуже індивідуально. Школи і університети, насправді, в дуже різних варіантах, бо, в принципі, школа майже не отримує державного фінансування, там є тільки певні програми і певні школи, які на це подалися. Тому, в принципі, це дуже залежить від школи. Більшість приватних шкіл з того, що ну я конкретно маю практику, навпаки, зменшили навчання, щоб забезпечити своїм дітям ну подачу. Насправді зараз не використовується приміщення, не харчуються діти. Тобто приватні школи, які справді націлені були на освіту, а не на бізнес, шукають шляхи, як ну подолати цей період. Але є приватні школи. Ну ти не можеш їм заборонити законом, бо це ринок, та не довчити дитину. Але ми, як держава, тоді відразу пропонуємо, де дитина може завершити навчальний рік. Чи фактично дистанційно. Є школи онлайн. Львівська область насправді відкрила найбільшу школу онлайн, де вчиться фактично діти з усієї України. Це декілька тисяч. І приймаємо, і це теж буде достатнім для завершення навчального року. Щодо контрактників в університетах? Тут складніше, але більшість насправді ректорів зацікавлені тих дітей залишити. Ну є, коли можна академку взяти, може прийняти бути рішення про пільгові умови. Тобто, ну шляхи є. Нарікання на те, що вираховують когось з університету, я насправді конкретних випадків не бачила. Якщо вони є, то теж можна ну це фактично треба звертатись до ректорів. Угу. Від їхнього позиції буде найбільше залежати. Але міністерство просить знаходити шляхи. Було також питання про коригування тривалості навчального року. Про що йдеться? Про що йдеться? Про те, що рік може тривати до 1 липня навчальний, але є кількість днів, які ніби програми, яку треба вичитати, використати. Тому зазвичай у нас навчальний рік закінчився по факту 25 травня, а далі були табори, гуртки, ну, гуртки умовно і так далі. Тобто зараз дають можливість цю програму, особливо в окупованих територіях. От Мелітополь пішов тим шляхом, слава їм і честь, щоб не вчитися за програмою команд, та вони визнали навчальний рік таким, яким завершений. І вони ніби решта навчання перевели в онлайн-форму, в табори. І, наприклад, коли ти можеш програму за один день робити не там 5-6 уроків, а зробити скорочену програму і в один календарний день включити 2 навчальних дні. І таким чином, в залежності від ситуації, на розгляд, по-моєму, якраз навіть педради школи, не рішення управління освіти, це можна робити. Ну, також на школу автономно собі буде вирішувати, так, як їй діяти. Основне, щоб умовно вони виконали програму, так. А як саме, якби це на вибір, вибір педради в, ну, в умовах воєнного стану. Крайнє питання з цієї сфери освітньої. Портал для внутрішньопереміщених освітян, педагогів, де можуть вони шукати вакансії, які пропонують в тих населених пунктах, до яких вони переїхали. Чи планується таке? Планується такий портал створити? Міністерство мало б спланувати, але, чесно кажучи, я маю сумніви, чи він же діє. І мені здається, що треба дивитися технічні спроможності. Портал – це ну хороша наповнена річ, щоб воно працювало. Ну і, можливо, це просто є база даних, та мала би бути, принаймні, ну де в кого є вільна вакансія, озвучує, а вчитель шукає. Бо портал, щоб він був якісно працював, це справді ну добра команда має попрацювати. Я не бачила, щоб ще працювала, але працювала це. Є. Та, а ну технічно не бачила здійснення, але можу, ну якби будемо далі також ставити це питання міністерству, наскільки воно ну
реалізувало. Це, ну, інше питання. Чи ми будемо мати воєнний стан до кінця навчального року, чи ми будемо мати його з 1 вересня? Це теж різні способи траєкторії і руху в освітньому процесі. Ну, і до інших питань. Зареєстрований вже законопроект про відміну нульового мита на ввезення автомобілів. Ваш прогноз, чи підтримає зал цей законопроект? 73-11, якщо я не помиляюсь. Станом, що я знаю на сьогодні, і робочі групи, і дискусії, не підтримає. Чому є? Тут плюси і мінуси. Насправді, я вважаю, що мотивація основна, щоб люди, які втратили майно, могли собі знову автомобілі купити. Що ми отримали? Ми отримали шалені черги на кордонах, ми отримали, що не можуть довести гуманітарку, не можуть довести автомобілі військовим, і ми отримали, що значна частина з тих автомобілів – це машини преміум-класу. І, відповідно, вся Європа на нас дивиться і питає, на що ж їм тоді гуманітарка? А якщо би CNN про це зняв матеріал, то гуманітарка, в принципі, зараз вже і так значно стала повільнішою, її стало значно менше, ми б могли отримати ще менше. Тому я думаю, що там буде якесь зважене рішення. Наприклад, там буде, що машини до 8 тисяч доларів можна вивозити без мита. Чи до, ну, більшість машин, що я чула, що везлись на фронт, це були машини до 8 тисяч доларів в основному. Кажуть, що, ну, тобто, в оціночній вартості можна вписати будь-яку суму, якщо домовитися, ну, тобто, такі ризики є, то, можливо, будуть ввозитись без мита, наприклад, машини до 2018 року. От такі варіанти. Наскільки це доцільно, насправді питання, і точно нам тоді, напевно, залишити цей варіант, що зараз прийняти, але не працює постановою Кабміну, що є певні пункти ввозу. Та? Ми не можемо європейське законодавство змінити, але ми можемо в себе передбачити, через які пункти пропуску можна в ці автомобілі возити. Так, щоб інші, ну, щоб все, що інше возиться, могло далі нормально доїжджати до фронту. То, ну, такі заходи є необхідними. Ну, в загальному, насправді, різні думки, чому це ввели, чи це добре, чи ні. Насправді, мені здається, що треба було людям, які втратили автомобілі, знайти інший шлях. Ну, тобто, коли людина, яка втратила автомобіль, має певну довідку і може вести. Тут можна дуже багато дискутувати, люди насправді почули про цю можливість. Дискусія ще триватиме. Насправді очікується, що наступного тижня він буде винесений в зал, але питання в якому вигляді. Я думаю, що це все-таки буде якийсь такий компромісний варіант. Очікувало суспільство, що в зал буде винесено ще один законопроект про заборону церкви Московського патріархату, але з заяв голови парламенту Руслана Стефанчука ми побачили, що не на часі такий законопроект. Якщо не помиляється, 72-13, я там якраз другий автор, є кілька варіантів. В тому варіанті, що ми пропонуємо, Інна Сусун, перший автор, заборонити не конкретно, взагалі це мало б бути РПЦ, Російська Православна Церква, але це рішення заблоковане, на жаль, в окружному адміністративному суді Києва, таким чином, що ми забороняємо церкву, яка працює на іншу структуру і керується поза меж країни. Тобто, якщо з'явиться будь-яка церква з іншою назвою, але яка, по суті, буде частиною ФСБ чи будь-якої іншої ворожої організації, то вона не має права існувати на теренах України. Справді, є зараз дискусія. Я зараз спробую знавати, що реально говорять в Раді церков, бо кажуть, що Рада церков це не підтримує. Але, ну, як говорять інші, питання, чи це релігійний характер, чи це все-таки державницький характер, бо, як на мене, Російська Православна Церква це не про церкву. Я практикуюча християнка, але це не про церкву. Це ворожа організація, і відповідно ми маємо шукати шляхи. Зараз, якщо навіть не буде слух підтримки, ми робимо комітетські слухання, де маємо це розглядати далі, щоб законопроект пройшов перше, друге читання. Вони кажуть, що не готові голосувати після війни. Чому? Що ніби серед росіян це спровокує ще більшу хвилю мобілізації, що більше людей в Росії будуть готові йти вбивати націоналістів українських, тому що от вони закрили їхню церкву і закривають їхнього Бога, хоча, як ми бачимо, їхня церква каже, стеріть українців з ліця землі. Ну, це не про християнство. Знайшли другий вже дискусійний законопроект, а тепер ще до третього переходимо. Я тут мушу уточнити, тому що з усіма депутатами завжди забуваю. Ви згадали окружний суд. Так. А чи ведуться зараз перемовини, якісь дискусії в Верховній Раді? Закон від президента вже в районі року знаходиться в стінах Верховної Ради, щоб його скасувати, і ми забули про цей судовий чиряк.
чи є ймовірність, що наступну сесію нарешті винесуть? Я думаю, дискусії зараз, щоб воно актуальне, ні. Після війни, я думаю, що так. Зараз фактично виносяться законопроекти, які активні в воєнний стан, і вважається, що реформування судів ми маємо зайнятися після перемоги. Тому що фактично це насправді дуже складна річ, реформування судів в Україні. І якщо заходити в цю ланку, то справді це буде ще більше впливати на наш бойовий дух. Тобто тут є дискусії, але ми точно будемо питання кожного адміністративного суду ставити при першій можливості і говорити про те, що насправді цей суд має давно бути ліквідований. Точно не минеться без дискусій ще в одному законопроекті 7318. Це законопроект, який ви співініціатором також є, про заборону тим людям, які засновували або були членами проросійських партій, балотуватися на низку посад, в тому числі президента, навіть сільського депутата, міського депутата. Тобто будь-які органи влади і займати державні і на 10 років. Так. По-перше, у мене зразу логічне запитання, чому на 10 років? Тільки на 10, в мене теж. Я буду правкою подавати на 20 або на 30, це теж дискусія, насправді 10 – це мало. Ми зараз маємо закон про люстрацію, який через 2 роки перестає діяти, і це дуже коротко. Тому це те, що ми теж будемо змінювати. А список партій, які там є, він до обговорення. Нам можуть закинути, що це неконституційно обмежувати людях в виборчому праві. Але колись ми прийняли таке рішення про люстрацію, ми прийняли таке рішення про комуністичну партію. Розумієте, ми не можемо вписати в закон всіх членів цих партій, ЦВК і так далі, сказати по прізвищах, оці люди не мають права. Ми мусимо виробити певні критерії. І ми добре знаємо, що така партія, як Опозиційна платформа за життя, як партія регіонів, вони завжди працювали проти української державності. Тому саме про них питання. Дискусії є багато, ми подали законопроект, давайте знайдемо найкращу формулу і її втілимо. Зараз і будемо шукати. Я зараз буду виглядати як той, хто захищає ПЗЖ, але не дай Бог, щоб так це виглядало. Але просто я хочу пройтися по всьому. Чому не можна прописати механізм таким чином, що Мін'юст подає на кожну людину в суді, суд визнавав, що людина через діяльність своєї політичної партії стала колаборантом і відповідно можна подавати список? Можна. Щоб тоді можна, тільки треба, щоб в Мін'юста була політична воля. Мін'юст на сьогодні мав право ОПЗЖ ліквідувати вже. Тобто це як партія, яка мала антиукраїнський характер. Але він мав право, а не обов'язки. Він це досі не зробив. Лузинський подав законопроект, його не прийняли, слуги подали альтернативний, і ще досі не можуть теж винести в зал. Це при тому, що навіть закон, бо Лузинський запропонував, що це має бути обов'язок Мін'юсту, якщо він є така партія. Зараз вони мають право, нема достатньої політичної волі. Тому, власне, цей законопроект є для того, щоб знову ж підняти це питання. Побачимо, який він дійде до голосування. Як ми знаємо, зазвичай закони опозиції насправді не приймаються, але суть навіть не тому, щоб не прийняли той закон, який ми запропонували. Давайте приймемо альтернативний. Влада підтримує, але ми до цього дійдемо. Давайте альтернативний, але давайте його проголосуємо, щоб був результат. Ви самі сказали, люстрація за 2 роки закінчується. Це якби нова форма люстрації. Але як більшість експертів говорять, попередній етап люстрації досить таки був формальним і досить часто провалився. Так, тому що в нього був критерій, робота не добра чи погана, або і не ідеологічна чи антиідеологічна, а було тільки, коли ти працюєш в часи Януковича. А якщо був держслужбовець, який навпаки зупиняв все найгірше, наприклад, в своєму відомстві, він теж попадав під цей закон про люстрацію. І це справді було дуже багато питань. І Європейський суд з прав людини є кілька виграних справ. 4, по-моєму. Тобто є ці всі моменти. Але все-таки він також дав і свій результат. Бо ми поставили це питання, ми частину людей не допустили до державних посад. Тоді було тільки до державних посад. Там, до речі, нема про вибірність. В цьому законопроєкті теж буде питання вибраних посад і державних. На державних, оті, що підлягають призначенню, це одна історія. Там, де обирається, це інша історія, бо тут справді можна говорити про дотримання конституційних прав. Бо ви самі вже це двічі згадали, так. І тут буде позовів дуже багато, бо право балотуватися і бути обраним кожна людина має. Якщо з люстрації були прецеденти, там було зрозуміло робота на службі, то тут все-таки виборність і люди обирають. Як це обійти? Зміни в конституцію? Тут, власне, якщо суд все-таки визнає, що ця людина має право і не несе загрозу національної, української державності, то окей,
хай обирає, ну, хай буде обране. І все-таки таким чином ми теж ставимо фільтр, тобто людині, яка, ну, є підозра, що вона працювала проти української держави, треба довести, що вона не працювала. Ну, тобто, дивіться, більшість з нас ніколи не був в Партії регіонів і навіть не хотів поруч сидіти з людьми, які з Партії регіонів, хоча це в законі можна сидіти поруч. Ну, я жартую, але більшість людей, які справді були ідейними, ідеологічними, в принципі, не мали бажання співпрацювати з Партією регіонів, з Януковичем чи з ОПЗЖ. Ну, якщо є певні винятки, коли людина з якимись іншими була намірами, то давайте будемо працювати з тим. РНБО визначив на час війни. Виходить, що закінчується війна, закінчується особливий період, і ті партії якби не будуть тоді шкідливими. Ну от. І що з тоді робити? І як тоді визначити антиукраїнський і не антиукраїнський? Окремий закон, окреме рішення РНБО треба готувати? Ну, фактично так. Добре, ви готуєте? Ну, зараз, ну, цей список партій, перелік, розумієте, ну, фактично, коли ти в опозиції, ти не маєш навіть доступу до всеукраїнського марафону, щоб висловлювати позицію, ти часто можеш працювати тільки в правовій сфері, тобто подавати законопроекти, писати звернення. На звернення тобі завжди можуть відповісти, ми працюємо. Коли ти подаєш законопроект, в принципі, ну, якби це вже заявка позиції, і тоді її мусять принаймні чути, розглядати, і суспільство теж тоді реагує. Добра ініціатива чи погана? Я готова, ну, чесно кажучи, чути різні сторони і допрацьовувати, бо вважаю, що ідея правильна. Якщо є варіанти, як її краще реалізувати, то давай. Перевірка членства в партії. Ви ж яскравий приклад того, що це складно. Тому що ви не були членом партії «Голос». Не були. Були членом фракції. От як це перевірити? Люди ж часто йдуть по списку, але не є членами партії. А це ж зазначається, коли ти йдеш. Коли ти навіть реєструєшся в ЦВК, чи ти є членом партії. Я можу ПЗЖ, скажу, я не член партії, на мене закон не буде діяти? Чи як тут ні, буде в законі визначено? Ну, насправді, ти ж коли ти балотуєшся, то ти пишеш партійність. Тобто, якщо ти не вписав належність до партії, а ти належав, ти збрехав. І тоді це можна також, ну, через, ну, притягати до відповідальності. Тому в анкеті, коли ти в ЦВК... Тобто ти можеш не бути членом партії, але ти приналежав до партії, тому це також стосується і тих осіб. Ну, тут давайте, ну, тобто, дивіться, ще, якщо навіть цей закон прийде до першого читання, то до другого читання правками можемо обговорювати. Чи приналежність до фракції? Я вважаю, що приналежність до фракції – це також ти, ну, був частиною ідеології. Ну, тобто, та тут ж ключове, яка була ідеологія, які були дії. І тоді можна говорити, єдине, що ти міг бути, наприклад, в своїй фракції чи в партії, і, наприклад, не голосувати, але, ну, тоді тобі сенсу немає йти з цією партією, принаймні, та, як в тебе окремі винятки, то це одна історія, якщо в тебе постійно розходження, то якась інша причина. Саме цікаве питання, його вам писали в коментарях, ви на нього не відповіли, відповідно, я його задаю. Давайте. Відповідно до цього закону виходить, що Петру Порошенку буде заборонено балотувати. Я вже відповіла, тому що пост був вчора вечором, а ви читали, напевно, відповідь по сьогодні зранку. Чесно кажучи, коли я підписала цей законопроект, я не думала про Петра Порошенка. Я думала про загальну ідею антиукраїнських партій. Я не пам'ятала, чесно кажучи, що Петро Порошенко, по-моєму, був засновник, не просто партії регіонів, а засновник. Тому, якщо є люди, які бачать формулу, ну, як це можна змінити, або, наприклад, та Петро Порошенко може довести, що він навпаки приніс користь українській державі, а не шкоду, ну, то давайте шукати цей шлях. Можливо, тобто тут якісь пропозиції. Чесно кажучи, навіть закон про люстрацію є купа винятків. Наприклад, якщо людина працювала в державних органах, але пішла... Хто? Ну, тобто, суспільна дискусія відкрита. Давайте знайдемо цю формулу. Ну, я не думаю, що заради Петра Порошенка, який справді є багато чого і точно добро зробив для української держави, там ми можемо багато дискутувати, але є точно добрі речі, як освітня реформа, як медична реформа, та це було зроблено за тих часів. Ми можемо дискутувати і про погані речі, які робили за тих часів, але чи має сенс? Ну, точно, я думаю, що заради цього не треба вибирати списку партію регіонів. Але, можливо, якщо людина змінила свою партійну приналежність і зробила в іншому ідеологічному руслі ну, добрі державницькі справи, то, можливо, справді тоді, ну, треба забрати з цього списку, з цього переліку. Моє крайнє питання, от завжди, коли хтось в соцмережах задає якісь питання до людей, я його завжди переадресовую. Так що вас навчила війна? Дякую. Я думала над цим питанням. Я перед тим, як ставлю іншим, я собі думала. Я ключове, що мене навчила, що все неможливе, можливе, на жаль, чи на щастя.
Я не думала, що в 21 столітті може бути настільки болюча кривава війна. Коли ми обговорювали це на багатьох, там, в католицькому університеті, в Пласті, ще десь, всі говорили, не може бути така війна, як була Друга світова, зараз війна технологій, війна інформаційна, війна. Але виявилося, що може. І я хочу дуже вірити, що не тільки погане неможливе можливе, але й добре неможливе можливе. Те, як українці зараз змінили ставлення до себе, про свою бренд-сміливість, про культуру, про державу, яка значно старша за Російську Федерацію, мабуть, це теж те, що з неможливого можливе. А з особистих речей, ну, це, думаю, в кожного з нас відбулось багато праці над собою. Вийти з тої кризи ментальної, яких нас довела війна, це було. Ну, для мене було дуже складне питання дітей, бо я не знала, чи я доїду, і чи не доведеться до Львова, чи їх побачу, чи моїх дітей не доведеться комусь встановляти. Ну, я думаю, що в нас для багатьох нас стояло таке питання. І воно болюче. Тому війна нас точно навчила бути сильнішими.